Праска Браун SI 530. Праска марки SI 530 від бренду Браун в змозі допомогти господині привести в порядок випрану білизну. З його допомогою отримають гарний вигляд постільна білизна, сорочки, рушники та інші речі. Робоча поверхня металева, є додаткова підошва сапфір. Обидві мають спеціальні наскрізні пази. Праскою можна відпарювати на вазі вертикально, виробляти паровий удар. Для утворення пари усередині корпусу є ємність для води. Потужність 2000 Вт. Покриття робочої поверхні Елоксал. Вертикальне відпарювання. Підошва Сапфір.